Повітряні сили Збройних сил України святкують професійне свято. Понад 14 тисяч бойових вильотів здійснили українські пілоти. Від початку повномасштабного вторгнення збито було більше 3,5 тисяч літальних апаратів ворога. Це безпілотники, ракети, літаки і гелікоптери. Більше про роботу повітряних сил Збройних сил України поговоримо з Ростиславом Лазаренком, військовим льотчиком, штурмовиком, підполковником повітряних сил Збройних сил України, а від сьогодні – Героям України. Я вас вітаю, пане Ростиславе. Слава Україні! Героям слава! Я вас також вітаю. І перш за все, хочу вас, повного лицаря Богдана Хмельницького ордена, привітати з найвищою нагородою, золотою зіркою Героя України і подякувати вас і ваших побратимів за те, що от ми маємо можливість отак от з вами спілкуватися. Дуже вам дякую. І розкажіть нам взагалі, як військові льотчики святкують? Чи є якісь, можливо, традиції? Тому що я знаю, спілкуючись з іншими льотчиками, що ви досить забобонні люди і маєте свої традиції. Так, звісно, у нас є свої традиції, але я вам скажу, через велику війну ми святкувати особливо не будемо. Весь цей день, хоча я і був на нагородженні, мене не було на місці, але мої хлопчики в повному обсязі виконували бойові завдання, тобто їхня основна задача була як привітати нашими ракетами окупанта, що вони дуже гарно запам'ятали цей день. Вони гарно запам'ятали? Я думаю, ну хто зміг запам'ятати, то тому повезло. Думаю, що більшості тих цілей, куди прилітали наші ракети сьогодні, запам'ятати все ж таки вони не встигли. Було все дуже швидко. Давайте трохи повернемося на півтора роки тому. Перший день, 24 лютого. Як, де ви зустріли? Я так розумію, за штурвалом свого літака ви зустріли і дивилися, що під приціл потрапила ворожа колона. От, розкажіть нам докладніше, як це все відбувалося? Велике вторгнення я зустрів, будучи командиром авіаційної групи, на аеродромі Мелітополь. І моє основне завдання було це, коли почався обстріл, вивести всю техніку з-під удару, так як наш аеродром був дуже гарною мішенью. Ми, перше, що ми зробили, ми вивели всю техніку, людей. І буквально через півтори години ми вже почали зустрічати колони з кримського напрямку. І перший, це був мій перший бойовий досвід, в якому потрібно було зустріти колону біля Каховки. Ви давно в повітряних силах? От наскільки можете порівняти, наскільки змінилося від початку війни 2014 року і саме от коли почалося повномасштабне вторгнення, наскільки динамічно трансформувалися наші повітряні сили? Я хочу сказати, що от, навіть до великого вторгнення авіація розвивалася. В авіацію приходили нові люди, літаки модернізувалися. Звичайно, хотілося б, щоб це було швидше, але зважаючи на той стан, який був на той час, то ми мали дуже гарну тенденцію. І це дало нам змогу до великого вторгнення мати велику кількість підготовлених літаків до виконання бойових завдань і також особового складу. Звичайно, що під час великої війни темпи на підготовку, на створення нових тактичних прийомів все ж таки збільшувалися. І бувало таке, що в один день потрібно було прорахувати набагато більше тактичних прийомів, чим до великого вторгнення за місяць. Пане Ростиславе, тоді скажіть, а скільки часу потрібно вам, щоб ухвалити рішення в повітрі? Рішення я приймаю все ж таки на землі, при підготовці до виконання бойових завдань. А в повітрі... Бувають критичні ситуації, наприклад, коли літак підбитий, коли не вистачає часу долетіти. От як швидко ви реагуєте? В повітрі дуже тяжко говорити про час, тому що все ж таки в повітрі це відносна складова. Це можуть бути секунди, а розтягнуті вони можуть бути як хвилини. Тому чим швидше льотчик приймає рішення, тим для нього краще. Не тільки для нього, а й для всієї ударної групи в моєму випадку. Тобто залежить все від ситуації. В середньому
рішення потрібно приймати миттєво. Це дуже швидко, це навіть не секунди. От журналісти пишуть, що ви рекордсмен за кількістю вильотів, і ви вже перевершили легендарного Івана Кожедуба. А що для вас оце звання рекордсмен і цифра? Що головне, кількість вильотів чи кількість уражених цілей? Все ж таки якість. Я вважаю якість виконання бойових польотів. Кожен політ він має мати за собою максимальну ефективність. Тобто потрібно, щоб льотчик готувався до кожного виліту досконало, щоб з кожним вильотом нанести максимальне ураження противнику. Кількість це вона нічого не значить. Абсолютно нічого. Це просто цифри. Має значення тільки кількість уражених цілей, кількість ураженої техніки противника, і наскільки потім нашим піхотинцям буде легко займати ті позиції, по яким ми вже відпрацювали. Це має значення. Пане Ростиславе, а от мінімальна висота, на якій ви літаєте, через те, що полюють росіяни на наших пілотів, на наших льотчиків, на наші літаки, наскільки низько вам доводиться літати і як це впливає на катапультування? Це, звичайно, дуже складне питання, тому що у нас немає іншого вибору. Безпечно літати, чим вище летиш, тим безпечніше, тому що є висота для виконання катапультування. Чим нижче, в льотчика набагато менше шансів, що він зможе катапультуватися і, грубо кажучи, безпечно приземлитися. Тому зачасту хлопчики, яких збивають, вони все ж таки гинуть. Але в нас немає другого вибору, тому що для того, щоб виконати бойове завдання, нам приходиться ризикувати. Мінімальна висота все залежить від льотчика. Тобто в кожного є своя мінімальна висота. У вас яка? Чесно кажучи, це до 2 метрів. Скільки? Але я стараюся. Скільки? Я стараюся. 2 метри. 2 метри? Так, да, але ви маєте розуміти, що це часткова, це має цей невеличкий інтервал польоту, на якому літак знаходиться лічені секунди. Тобто ми маємо розуміти, що є провода, є лісосмуги і є рельєф місцевості. В будь-якому випадку при успішному плануванні бойового завдання льотчик буде виконувати політ, використовуючи особливості рельєфу місцевості. Тобто не раз таке було, що моя пара летить на низинах, а з флангів висота рельєфу вища, ніж висота нашого польоту. Але знову ж таки, це безпека. Це дуже небезпечно, і до цього питання потрібно відноситися дуже серйозно. У кожного льотчика має бути своя висота. І все залежить від того, як льотчик відчуває землю, тому що виконувати на таких висотах польоти по приборам неможливо, навіть це заборонено. Льотчик має візуально оцінювати цю висоту. Тому що під час бою ти опускаєшся до рівня своїх можливостей, які ти наробив під час підготовки, наскільки я розумію. Давайте оцінимо і ворогів російських льотчиків. Як ви оцінюєте рівень їх підготовки? Наскільки впливає те, що літаки, на яких вони здійснюють польоти, вони більш модернізовані? Так, це є таке. Як льотчики, я їх ніколи поважати не буду. Ніколи. Я не хочу просто виходити за межі цензури. Їхня підготовка, я вважаю, набагато менше, ніж у нас. Набагато менше. Тому що, маючи ту кількість літаків, маючи ті спроможності, які в нас є, вони і близько не підходять до нас. Це я знову ж таки говорю про штурмову авіацію. Не про винищувальну, не про бомбардувальну, а про штурмову. Звісно, нам дуже сильно шкодять винищувачі противника, через яких не завжди виходить виконати бойове завдання, через яких ми інколи втрачаємо, на превеликий жаль, своїх льотчиків. Але в нас немає іншого вибору, нам потрібно боротися, тому що на передньому краї знаходиться велика кількість таких же самих
людей, таких же самих українців, як і ми. І все, що ми можемо робити, ми будемо робити, ми будемо продовжувати робити, придумувати нові тактичні прийоми для того, щоб допомогти нашим хлопцям на передовій. Хочу розпитати вас, от ви згадали, що вам важко підібрати слова, щоб їх охарактеризувати. Кодекс честі серед пілотів, він же ж існує? От ті цілі, які вони на початку повномасштабного вторгнення бомбили, вони знали, що вони бомблять? Я думаю, так, вони прекрасно знали. І тут, я думаю, не може бути ніякої речі про кодекс честі. В них цієї честі просто немає. В нас є честь, в них її немає. Ваш літак, на який ви здійснюєте бойові виліти? Що це за літак? Це літак Су-25, модернізований Україною. Ви з ним спілкуєтеся? Так, звичайно. Я перед кожним польотом, перед кожним бойовим польотом підходжу до літака і прихиляю голову до носової частини літака і поглажую бортовий номер. А після закінчення польоту я йому дякую, що він все ж таки довіз мене до аеродрому. Ми теж йому дякуємо. Але от мрієте сісти за штурвал F-16? Звичайно, звичайно. Новітня техніка – це завжди круто. Але все ж таки я спочатку сподіваюся, що в мене буде достатньо ракет для того, щоб наносити ураження. І спочатку я хотів би побачити в якості прикриття цих F-16, тому що в мене багато друзів, багато однокашників, які по своєму фаху винищувачі. І я знаю, що вони одні з перших поїдуть на перенавчання на F-16, і я їх чекаю в якості прикриття моєї ударної групи. А потім згодом, звичайно, я хотів би перенавчитися на той же самий F-16. От розкажіть нам, що нам дадуть винищувачі? Яку перевагу ми отримаємо на полі бою? Якщо ударну групу буде прикривати винищувач F-16, тобто, грубо кажучи, на 80% ефективність мого виліту буде збільшуватися. Тому що на даному етапі для мене, як для льотчика-штурмовика, найбільшу загрозу має винищувачі противника. Ви сказали за боєприпаси, це дуже важливо, так? Що в першу чергу хотілося б дізнатися, скільки ракет буде. От поясніть, чому. В цій війні для москалів ракет завжди буде мало. Скільки б їх не було, що мені, що моїм бойовим побратимам їх мало, нам хочеться більше. Чим більше ми будемо випускати цих ракет по ворожих позиціях, тим скоріше закінчиться ця війна нашою перемогою, звісно. Тоді я так розумію, що дуже жаданими є Атакамс, Storm Shadow. В чому їх перевага? Storm Shadow, розумієте, це більше це дальність. Вони їх випускають по визначеним цілям, попередньо підготовленим. В моєму випадку мені потрібні більше зуні. Це МК-24, МК-32. Це накеровані ракети. Тобто цими ракетами я працюю по передньому краю противника. Сподіваюся, що союзники почують ваші слова і ваші потреби будуть забезпечені, але все ж таки от, боєприпаси, ракети на літаках, вони дають можливість, оця дальність, що вона забезпечує, коли ви можете стріляти з більш дальньої точки? Пуск ракет виконується все ж таки практично з однієї і тієї ж дальності до переднього краю. Але вибираються цілі більш глибше. Тобто ви маєте розуміти, що, наприклад, склад боєприпасів не буде знаходитися там за 10 кілометрів до переднього краю. Люди кожного разу, які виконують бойові вильоти, вони ризикують своїм життям практично однаково. Міняються тільки цілі. Чим глибша ціль, тим вона жирніша. А в небі були у вас такі випадки, ви мене не дуже судіть, я цивільна людина, але так, щоб зустрітися з ворогом? Дуель. Візуального контакту не було. Це не Друга світова війна, там, де, наприклад, льотчики виходили там прямий бій. Ви маєте розуміти, що і це не як в піхоті. Тобто, для авіації дальність 70 кілометрів від винищувача до моєї ударної групи – це і велика, практично 95% ймовірність пуску ракети повітря-повітря по моєму літаку.
Для піхоти ви маєте розуміти, що 70%, 80 кілометрів – це глибокий тил. А для мене це практично смерть, якщо вчасно не прийняти рішення і не виконати певні дії для маневрування. Пане Ростиславе, ще раз вас вітаю. І я вам бажаю отримати не лише F-16, а мати можливість навчатися на F-35 в Україні. Дякую, що доєдналися до нас. Ростислав Лазаренко, військовий льотчик-штурмовик, підполковник Повітряних сил Збройних сил України. А відсьогодні Герой України був з нами.